Вітаю всіх, шановні друзі. Ми сьогодні розпочинаємо разом з Марією Воробець чергову серію передачі «Центральна вісь». «Центральна вісь», так. Нагадую спочатку, вподобайте це відео або не вподобайте. Підпишіться на канал і поширіть його згодом. І розпочнемо ми сьогоднішню передачу з питань наших глядачів. Зараз і час такий буремний, там планети стоять, ну вони, як і завжди, десь щось стоїть у небі, але от ну, більшість таких питань якихось сумбурних, в яких переплутано і сміх, і гріх, як казав наш один колега. І тому хочеться якби розставити якісь крапки над «і». Розпочну з запитання Ольги Бестрицької, нашої дописувачки. Будда, Ошо, Мухаммед та інші посередники інформації, яку вони доносять людям, серед великої кількості людей, що їх чують, читають, просвітлюються, розвиваються по-своєму, перебуваючи на своєму рівні розвитку. Пані Марія гарно пояснила, кожен з них є вчителем і помічником. Аделаджі, на мою думку, є помічником, як ті люди ошукані, а хтось не став наркоманом. Тоді, тоді всі отримують те, що, на що заслуговують. Сприймаємо, дякую. Ну, тут насправді таке запитання, от поставили в один ряд і Будду, і Ошо, і можна ще, й, не знаю, кого поставити, і Отця, Сина, і Святого Духа, воно якось все переплутано, розумієте ви? Якби то, ну, різні за розвитком поняття взагалі, за доступами до, скажімо, абсолюту, да? І, по-перше, а по-друге, наприклад, ну, як вам сказати, Аделаджа допомагав, ви кажете, людям, вони не стали наркоманами. Ну, хто знає, тут якраз наркоманія, алкоголізм – це такі штуки, які даються кожній людині для того, щоб вона, ну, пройшла якісь спокуси і з гідністю вийшла з них. Якщо вона їх не пройшла, ну, по-перше, вона буде наступного йому втілення проходити їх в інших якихось там речах. І, тобто, якщо він допомагав таким чином, що, скажімо, якимись там магічними чи такого плану практиками, він позбавив їх цієї залежності, не позбавив, а просто загасив її, так? І виходить, що, наприклад, щоб людина не впала, давайте ми дитину садити в клітку в домі. Вона не буде ніде ходити, зате вона не впаде, в вікно не вилізе, так? Ви кажете, що це нормально, він же не став наркоманом. Так і дитина сиділа все життя в клітці і не випала із вікна. Це нормально чи не нормально? Тобто вони, ці люди, просто не набували свого досвіду. Але повернемося до головної частини цього запитання. Марія, я бачу, ти хочеш щось сказати. Так, є про що поговорити, тому що там багато коментарів, крім, крім хорошого цього коментаря. Але переплутаного, на жаль, тому що дійсно, ну, якби, є вчителі, котрі дають дуже цінну інформацію, ну, як письменники, як є такі письменники, котрі досягають цієї ноосфери, і вони черпають з неї дуже велику інформацію. І колись навіть Бродський, у Бродського є поета, Бродський так суждав, що поезія – це ціль нашого людського взагалі існування як такого. Тобто для нього, ну, якби, це досяг торкання ноосфери, торкання найвищої інформації, яку він міг в той час досягнути. От, і до цього спрямовував, закликав, вірніше, всіх. До цього входять і науковці, і ченнелери там певні. Є, як Урі Геллер є такий, Урі Геллер. До нього ложки липнуть, він фокуси показує. Насправді це дуже високого рівня свідомість, до якої, з якою, який подружився в дитинстві, як він описував, з однією із вище високовібраційних каналів, ну, якби сутності, які знаходяться в тонкоматеріальному тілі, яких не бачать люди. Цих тонкоматеріальних людей називають ангелами. Розумієте? І вони, допомагаючи людям, вони дають інформацію певну. Але це вони дають. І такі, як Мухаммед, Ошо, вони або заключали договір ще, будучи в духовному світі, або просто виходячи в станах таких, вони дуже страждали в дитинстві, там, переживали. В таких станах вони виходили на контакт. І вони дійсно
їх тіло відповідало, висока вібрація їх тіла відповідала контакту з цим високовібраційним, скажімо, плазмоїдом, ну, зараз їх називають плазмоїди, деякі ченнелери, але це насправді тонкоматеріальна цивілізація. Це людина, котра контактує і передає інформацію. Хочу вам розповісти дуже цікаву, є такий один момент з дитинства. Коли мої батьки приїжджали, було ще там 2 місяці до 5 років, тобто 4, неповних 5 років. Сіла дівчинка, Марія, біля під'їзду, значить, двохкімнатної, трьохкімнатну квартиру. Сіла дівчинка Марія біля під'їзду. Цікавий факт, але просто треба говорити образами, і щоб пояснити. Значить, сіла дівчинка Марія біля під'їзду, махає ногами, споглядає на великий двір, такий був в той час в тому районі, будинок красивий і двір великий. 5 років дитині, все цікаво. І квартира була поруч, відразу вікно виходило, вікно відкрите, бо там меблі носили батьки і так далі. Підходить дівчинка, старша на 2 роки, і каже дівчинці Марії: скажи слово, погане слово, з 3 букв, всі його знають, воно всім відоме. Дівчинка Марія сидить на лавці, макає ногами, і сказала: ну що, дівчинка просить, сказати треба. А дівчинка старша каже: голосніше скажи. А дівчинка Марія сказала: голосно. Тоді вона каже: крикни. Ну, а в Марії був дуже дзвінкий голос в дитинстві. Вона як крикнула на ціле подвір'я це слово. Тут мати зразу вилізла, почала кричати: що ти кричиш, каже. А дівчинка Марія каже: а що я таке кричу? А вона каже: це погане слово. А у дівчинки Марії в мозку не було ні асоціації з цим словом, ні розуміння цього слова, ні взагалі поєднання з ним. Тобто це слово, смислову нагрузку цього слова дівчинка Марія не несла. Вона його сказала, воно ж прозвучало у світі. Так само і церковнослужителі. Коли нема асоціації в мозку, і людина не входить у цей рівень, в рівень цих слів, які написані в Біблії, вона доносить смислову нагрузку. Ну, слова звучать, розумієте? Ну, образно треба пояснити якось так правильно. Так само і багато ченнелерів. Вони говорять дуже цікаві факти, але смислова нагрузка в них не несеться. В них смислова нагрузка несеться того рівня, на якому вони розуміють цей факт. І тому виходить, що доноситься це на такому ж рівні. Тут можна ще інший приклад привести. От, наприклад, до мене є навушники, так? От ці навушники, я їх беру і підключаю до якогось каналу, надіваю. І вони починають говорити. Розумієте? Але ж яке відношення навушники мають до тієї інформації, яку до них підключив? Ви ж не молитесь навушникам за те, що вони вам сказали якусь там мудрість там того ж самого Ошо, який свого роду був таким же самим навушником. Ну, він просто був підключений до каналу, але всі щось вважали його і вважали його каналом. А він був тільки навушниками, розумієте, да? Які передавали вам інформацію звідти. Тому він так відносився і до матеріального стану, ну, як тримав у себе там 91 автомобіль класу люкс, як пишуть, і 4 літаки, і золото, і гроші, і його там кохана від нього втекла, забравши 50 мільйонів доларів. Ну, такий духовний собі чувак, звісно, що сказати, прям повністю. Розумієте, наушники не мають ніякого відношення до тієї інформації. Наушники є наушники. Йому все одно, що говорить. Якби він підключився до матюкливого каналу, то він би матюки не ніс, мабуть, добре. А так просто йому повезло, що такі штики. Він високий вібрацій, він філософом був, це мислив, але тут розбіжність і невідповідність між смисловою нагрузкою і поведінкою людини. Ну, тобто, тими словами, які говорить та високоорганізована сутність, котра називає, називають їх плазмоїдами, хоча я не згідна, не дуже згідна з цим словом. Це такі ж самі душі, втілені в тонку шкіру.
коли наші тіла, вони щільно матеріальні, а в них в кожного, ну на сонці, вони ж також, в них також природа, в них також своє, але дуже високовібраційна, і тому вони творять думкою відразу там то, що вони хочуть. У нас це виходить довше, щільність матерії просто інша. І тут і так, і це дуже важливо розрізняти. І розрізняти те, от, наприклад, там є дописувач, один пише, ну також вставлю, про Анатолія Коноваленка. Хочу сказати, що коли відкривається, скажімо, внутрішнє бачення, а внутрішнє бачення – це такий, так би мовити, канал від душі. Тобто людина бачить душею. От в неї зразу йде оце. Це називається внутрішнє бачення. Воно коли відкривається, оце, ну, це можна, бо тому що третє око мусить працювати, тут саме аджна. І тут відкривається контакт з душею. Про які мови клітки, тому що душа без клітки, і про які мови шляху може йти мова. Тут мови не може йти ні про шлях, ні про клітку. Тобто коли є внутрішнє бачення, хоп, відкривається канал. То все, тоді вже людина орієнтується у всіх просторах, не тільки у просторі там земному, скажімо так, а бачить наскрізь, тому що душа – це і є Бог, це є Абсолют. Просто вона, її, так би мовити, частина знаходиться в тілі. І отут відкривається цей канал, і він не у всіх, навіть ясновиків, котрі себе називають яснобачищими, він відкритий. А це означає, що людина міркує душею. Вона вже не може там десь помилитися, вона вже точно знає, і тому може, ну, відповідні там чудеса, так би мовити, робити і так далі. Це щодо кліток, які є у коментарях, там, і там, і таких слів. Ну, просто кожна людина, ну, якби, ну, зважає зі своєї точки зору, якби зі свого рівня, і вона думає, що всі такі. Колись такий анекдот я можу з цього приводу привести, що якось там іде людина по місту і бачить, п'яний стоїть під забором і там дзюрить, образно говоря. Ну, і ти питає, не скажете, як мені до Лувру пройти? А ти на нього так подивився, доставай біля мене, типу, нафіга тобі той Лувр? Тобто він думає, що всі хочуть робити те саме, що й він. Пізнати того самого Ошо. Не знаю, що там пізнавати мені. Ну, справа в тому, що так, що коли людина вже центрується і бачить душею, тоді, ну, скажімо, якісь певні книги, ну, вони вже просто, ну, відпадають, тому що Ошо направляє якраз ту душу. Через, ну, як Ошо, як контакт. До речі, він себе асоціював, тобто, ну, асоціював з цим контактом який. Ну, тобто, забув, що він є окрема істота, а та істота окрема, і тут виходить така, буває таке у контактерів, що вони себе асоціюють із тим, хто контактує, і тоді плутають. Ну, вони вже себе вважають тим, через кого вони, ну, хто подає їм інформацію. Так, це також є, але відношення до Будди ці люди не мають. Вони хороші контактери, вони дуже хороші вчителі. Ну, через них дуже йдуть хороші вчення, які направляють людину пізнати саме от ту сторону, яка стоїть за матерією, так? Про яку ми говоримо в передачі. Ось. А от Будда, це вже, тому він каже, що вбити Бога, коли побачить. Тому що він 20 років, з 20 років. Він лишив сім'ю, дитину там. І добирався до тої точки, в якій вивернулось все. Вивернулось все. Це означає, що весь космос, все стало, ну, стало в його середину, і він зрозумів, хто він є насправді, і став. Він не контактував і не передавав ні від кого, він передавав саме від себе. Розумієте? Від абсолютно. Ну, вже вийшов на цей рівень. І тому якраз Христос в Біблії дуже багато слів Христа попереджає про те, що будуть різні, дуже-дуже багато інформації. Але ви не вірте нікому, вірте тільки собі. Ну, в прямому змісті цього, так би мовити, така ця передача. Ви провіряйте це через себе.
От, ображаються люди, коли ми сказали про ОШО, тому що, ну, якби зараз йде розблокування, от саме оце чистка, від'єднання від будь-яких егрегорів. А коли від'єднується від егрегора, це коли от людина ціле життя гралася з лялькою, спала з нею. Знаєте, такий є віршик, он з іменем етам ложиться, он з іменем етим встает. От. І то вона спала з тою лялькою, ну, дуже багато років, і тут ту ляльку забирають. За що вона буде триматися, розумієте? Це дуже важко, це неприємно і боляче. А що є теж такі слова, що не тримайтесь ні за що, бо вчорашнє – це могила. І в Христа є такі слова, що будуть інші люди, які будуть робити таке, як я, і більше, ніж я. І ці люди – це є ви, всі. Тому що нема людини, яка б не могла за протягом втілення досягнути того моменту, в якому для чого прийшла її душа. Там, і ще й більше. От про це ми говоримо і закликаємо в передачі. Тобто, тут стосовно, якщо повернутися до питання Ольги Бистрицької, то, скажімо так, якщо, ну, приклад такий приведу, якщо, наприклад, селянин приїхав у місто, то у нього всі ті, що містяни живуть, вони всі добре одягнені, і він думає, що вони всі боги. Хоча серед них є і алкоголіки, є великі міністри, там, начальники, але він їх всіх поставив до ряд, вони містяни, і вже він їх там якби оцінює з цієї позиції. Треба, ну, розрізняти ченнелерів і того ж самого Будду. От оце хотілося б донести. І Христа. Так, тому що Христос і Будда – це якраз ті, це не сутності, це вже я і отець одно. Просто Будда до кінця не доніс цей факел, ну, не в плані того, що тіло залишив, тому що, направду, тіло – це вже є структура щільна, яку трансформувати через розуміння того, це вже йде, тобто, людина, коли просвітлюється, вона, якби, це є один крок. Це є, але тут слід це донести в матерію, оце світло. І тому повернутися і одухотворити цей щільний, цю матрицю, так би мовити, зробити її вільною і по сприйняттю, тобто, щоб вона не стала, щоб цієї клітки не стало, і шляху не стало. Нема шляху і нема клітки. Для тих, хто, ну, хто центрований, хто є тим, ким він є, і бачить з цієї позиції світ. Це називається прямий канал, центральна вісь, як ви, ну, ми можемо його називати. Ядро, ми говорили про це передачі. Це людина, котра вже встановилася і бачить. От такі бувають, інколи діти приходять. Бачила одного разу ще в будинку, Анатолій знає, коли студія була в домі, українському домі, то до вас в гості якраз на ТБ7 прийшли батьки молоді, і дівчинка маленька була, там 2 роки. Це і, ну, просто вона подивилася, і в неї пряме бачення, вона так світ бачить. Вона не те, що вона сконцентровує увагу, а це також це є. Ну, ти ж повинен дивитися і на людей, на дерева звичайним поглядом, не тільки центральним поглядом. А тут подивилася, в неї відкрите оце пряме бачення. І дитина, подивившись на Марію, зразу впала в транс. Тому що вона бачить, ну, вона бачить прямо. Ось, і, тобто, це, ну, це не перевершено. Я сказала батькам, що це у вас якраз живий Христос, коли у вас буде, і Будда. Просто. Кому, з ким вам контактувати? Це дитина, котра от прямо бачить. Це вже все, це вже нічого не треба дитині. Головне, щоб це пряме бачення не пропало. І так само, я побачила в Коноваленка Анатолія, в нього пряме бачення, дивлюсь, він на щось там дивиться, і так зразу йде в нього ця накрутка, як в біноклі. Йде пряме бачення з душі. Це великого варту, ну, тобто це сприйняття, це треба відпрацьовувати, якщо воно так. А в когось воно просто відкрите, народився, прийшов такий. Ну,
Мабуть, у минулих життях вже напрацював собі. Напрацювалось, так. І тіло було йогічне в тебе, скільки ж ви там проходили по різних горах, туди такі важкі моменти, і ніколи не здавався. Ну, це наскільки відомо, так, сильне. Ось, це також, це треба напрацьовувати, звичайно, тіло, і досягати цього, і пізнавати це побільше. І так далі. Так що це питання дуже цікаве, його треба пізнавати. Ми тому тут зібралися. А то, що там є такі коментарі, що мені цікавіше дивитися там діда Панаса. До речі, дід Панас дуже хорошим актором був, дуже гарні казки розповідав. Ось, і тут, чим вас, ну, тут вибір у кожного. Діда Панаса також багато казок цікавих, і нема нічого поганого дивитися діда Панаса. Ну, пізнавати можна будь-що і через так. Що, взагалі-то. Але саме головне, якби, якщо в Біблії сказано, сотвори собі кумира. От, хто сотворює собі кумира, той на тому місці залишається. Наступне запитання у нас тут є від нашого постійного дописувача Сергія. Доброго дня, дуже вдячний вам за роботу, яку ви робите. Хочу попросити вас глянути... Андрія. Розглянути, дуже хочу попросити вас розглянути питання щодо кругообігу енергії у Всесвіті. Я розумію, людина генерує енергію і віддає її різним... в різних емоційних станах відповідним егрегорам, які транслюють її далі, поки вона не дістанеться центрального ядра. В свою чергу центральне ядро живить людину, енергію, і таким чином кругообіг замикається. Ну, у цьому контексті, що б хотілося сказати, взагалі там егрегори більшою мірою паразитують на енергії людини. Якщо не буде енергії людини, то не буде егрегора. Егрегор – це така штука, яка створена, мабуть, дійсно, щоб каналізувати цю енергію взагалі, але багато егрегорів таких є, які навпаки хочуть утримати людину, щоб подовше проіснувати. Ну, найбільші такі відомі егрегори, це, наприклад, наші релігійні, основні релігії наші тримають. Держави, це такі теж егрегори, скажімо, які тримають людину, щоб вона не рухалась далі. На певному рівні, можливо, вони навіть щось дають, але потім, зрештою, весь час тримають. А енергія дається людині для розвитку. І витрачати її потрібно, ну, слід було би тільки на це. Хоча вона там з певним запасом дається, щоб людина погралася, спробувала, що туди і туди ходиш, і витрачаєш не туди і цю енергію. Але разом з тим, ну, я би сказав, що егрегори, якби тут, ну, мабуть, виконують паразитичну роль. Да? Ну, образно кажучи, от є у вас шматок м'яса, якщо ви їсте м'ясо до цього часу. І якщо ви її нерозумно розпорядились, то воно згнило. Скажімо так, егрегор оцей гнилості забрав його, щоб воно не пропало, бо в світі нічого не має пропадати. А якби ви його з'їли, то воно би пішло нам на нарощування мишечної маси, вам, мабуть, чи якось так. Що скажеш, Марія? Ну так, є і родовий егрегор. І, ну, це, так би мовити, і ми їх підтримуємо для того, щоб існувало, ну так, тому що цей егрегор, так би мовити, підтримує уяву про, ну, певну націю, певну країну там і так далі. Це є егрегоріальні такі структури. Що добре і що в них поганого. Навіть знову ж таки, згадуючи Біблію, у Христа є такі слова, що ніби відмовтеся від батьків своїх, щось таке, от у нього там є такі слова, не пригадую точно. Це не говорить, що залишати батьків, а говорить про те, що спочатку пізнайте себе, а тоді вже з цієї позиції можна підтримувати цей егрегор, розуміти, що цей егрегор існує, тоді вже бачення є. По крайній мірі, бачення того, що таке рід, як і можливість вибудувати від себе до роду через рід цю всю таку структуру канальну, яка веде до вищого я будь-яких членів сім'ї. Тут так сказати можна, що родовий егрегор – це єдиний егрегор, який дійсно хоче вам допомогти і нічого не потребує взамін. Бо решта всіх егрегорів, вони взяв гривню, поверни дві. Чому? Інакше б вони не існували. Всі решта егрегорів хочуть від вас отримати тільки вашу енергію, бо в них немає зв'язку з центральним ядром, яке якраз є цією енергією, те, що знаходиться у вас в самому серці. Так.
Але, знову ж таки, щоб підтримувати певний будь-який егрегор, людина приходить на світ із, ну, скажімо, з певним енергетичним потенціалом. Це однозначно, коли вона живе і розвиває цей енергопотенціал в духовному напрямку, тобто вона пізнає себе як духовну істоту, тоді цей потенціал росте, тому що вона постійно наповнюється енергією. А коли вона не розвиває себе як духовна істота, тоді цей потенціал, так би мовити, не росте. Вона його віддає, розумієте, невідомо куди, тому що в неї існує тільки певна там, ну, віра, скажімо, а знань нема, от відчуття нема і так далі. Вона, ну, вірить в щось, але сама не знає, в що вона вірить, так би мовити. От є така історія, ми знаємо, із християнством і так далі. Тобто вона віддає, а сама до кінця не розуміє, куди вона, що вона віддає там. От. І тут слід, так би, як завжди кажу, танцюйте від себе. Пізнаючи, усвідомлюючи те, що ви духовна істота, перш за все, танцюючи від своєї душі, ви зможете осягнути не тільки, ну, усвідомлюючи. Чому от в християнських церквах молитву треба повторювати дуже багато раз? Тому що мозок, як той дівчинки Марії, нема асоціації. Воно якби через, ну, як тисячі раз і тисячі раз людина повторює, починає в мозку, ну, працювати ті нейрони, які поступово починають якби сприймати ту інформацію. От. І таким чином, ну, інколи відкриваються нейрони, але це не завжди. Це також від потенціалу душі. Тому в духовну, так би мовити, школу, ну, їхню, як духовні академії, та, де вчуть церковнослужителів, слід приймати не всіх, якщо вони хочуть дійсно нести слово високе, істину. Ні, ну, я тут з одним мав дискурс, який мене обізвав хамом, там, і ще речі. До речі, от, за те, що я спитав, ну, що він там каже, що зі мною ви не можете сперечатися, бо у вас немає богословської освіти. І він обізвав мене одразу хамом, що ти видно, що ви тут ведете себе брутально. Виглядають ці священники взагалі-то непривабливо. Молитва, в принципі, вона... Кілька цілей переслідує. У нас немає нічого, що тільки для одного зроблено. По-перше, для тупаків вона в мозку створює відповідні звивини, да, по яких ходить. Якщо ви знаєте, там оце є символ віри в християнстві. Вірою в одідідого Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, відімим же всім і невідімим. Це якби закладується програма в мозок, да, щоб ти там нікуди не рипався з цього егрегору. Да. Тобто це кодування, так? І ви його повинні повторювати, хто там християнин в церкві разом з батюшкою, це такий, ну, основний символ, да? І вам тоді закладеться в мозок ця програма, що більш немає ні, крім того єдиного Бога. Тобто не шукайте виходу, бо вихіда вже немає. Оце тільки там то, що батюшка вам порадить. Потім там друга ситуація, якщо вам там батюшка каже читати там 130 раз там канон, бо ви там согрішили, там, чи ще якісь там речі, там, і все решта, ви витрачаєте на це час свого життя. Тобто, куди спрямовується ваша увага, туди йде ваша енергія. Тобто, ви наповнюєте цей християнський егрегор вашою енергією, яка потім буде ним використана, ну, за власним розсудом, як я вже неодноразово писав. Ну, і от те, що Марія каже, то, так би мовити, останній варіант, самий верхній, да, де ви ще щось можете там усвідомити. Хоча, чесно кажучи, більшість оцих християнських молитов, ну, не знаю, там усвідомити важко щось. Там є одиниці якісь, де можна за допомогою частого повторення щось усвідомити. Мабуть, слід би все-таки далі іти розвиватися, навіть вже той же Оша набагато краще написав кругом усе. Так, щодо Андрія запитання про циркулювання енергії. Тут людина, він каже, коли вона віддає егрегора, насправді людина, котра відкрита духовно, вона просто світить. В неї, ну, поступає стільки енергії, як у сонце. Воно ж не перестає світити ніколи. Ось. І їй достатньо, ну, просто бути.
Тобто, коли людина ну, не зосереджується, а знаходиться в теперішньому моменті, якраз у тій точці, яка є самим існуванням. Тобто, її можна назвати Будда, Христос, теперішній момент, Бог, Отець, Вседержитель, Творець неба і землі. Ну, скажімо, як Сонце, йому однаково сприймаєте ви цю енергію чи не сприймаєте. І так точно, як у Сонця, до речі, ну, не всім ця енергія підходить, да? Бактерії багато так. дохнуть від от, цієї. Коли вже відкривається дійсно от. Цей вічний. Не те, що канал, а те, що людина, тому що яйце розбивається зсередини. Тоді вилупляється справжнє цікля. От. І коли вже це серце відкрите, оцей центр ваш галактичний і всесвітній, і який якраз циркулює енергією з духовного саме світу, духовний світ. Оце якраз є наша душа, духовний світ. І вона, ну, тоді вона випромінює цю енергію, і їй не треба, поповнюються всі часи, котрі, як Сковорода казав, хто може взяти, той візьме. Да, ну тут ситуація така, що, наприклад, зокрема, вже, щоб закінчити тему з християнством, ну, християнство будь-яку енергію не бере, да? Точно так же, як і інше, наприклад, вона там залежить трохи від рівня. Тобто християнство десь претендує там на, вже там, на, може, на третю чакру, десь так от, трохи, от, приблизна енергія. Тому що, наприклад, якщо, ну, ви підете там, ну, скажімо, там, де другу чакру досліджують, якийсь такий будинок розпусти, і почнете там проповідувати, то вашу енергію не сприймуть і вижнуть вас звідти. Так? Точно так же, якщо навпаки буде. І, ну, але для воно стримує хоча б тим, що ви повинні там бути сумними, там, за розговори посилаються вам хворі, от, там, да, за те, що ви там не переживаєте, вам поповісили там цього Христа розіп'ятого, щоб, ну, страждаючи, щоб ви теж страждали. Бо що християнство нужна така енергія самого нижчого матеріального плану, розумієте, нижчого. Це мається на увазі, це страждання, рамство, так, отаке. Так, так, і так. Тому низька вас... вібрація. Да, низька вібрація. І того заставляють там бути в такому стані, щоб ви якраз випромінювали такого плану туди енергію, цей егрегор. Бо якщо ви там будете сміятися, то батюшка скаже, йдіть відсюди, ви нам тут не даєте нормально страждати. Розумієте, так? От і того, і батюшка в церкві ж не сміється ніколи, і взагалі там, ну, багато різних таких, хоча я не розумію, чого він там батюшка навіть, кого він там народив, невідомо. От, ну, просто, да, якийсь хлопець іде 18 років в семінарі, він уже отець якийсь. Який він мені отець, хто я знаю, не знаю. Ну, але багато хто признає, і таким чином він понижує собі оці всі свої речі. Тобто отець, син, у нас здавна закладено, що син якби повинен там дослухатися до батька свого, і якщо ви там признаєте якогось там, не знаю, кого там, попа якогось своїм отцем, то таким чином ви одразу стаєте підлеглим його і ви примінюєте енергію, така, яка йому приємна. І дивіться ви, якби, кому ви що даєте, якби, ну, я всім, до речі, теж даю, але не всі беруть, не хочуть брати, от, ну, не хочуть, що робити, не підходить вона їм. Ну, так, те, що Анатолій Коноваленко інколи говорить різкими словами, ну, ми знаємо, що Ошо бив учень. Дуже багато майстрів вони б'ють, беруть палку і дуже сильно б'ють учнів. Ну, але тут справа в тому, щоб до них дійшло. Або учні працюють там на будівельних роботах дуже важко. Ну, просто так, тому що навіть не працюють, навіть не отримуючи платню там, вони просто відробляють своє ставлення до майстра до них. Це є в Індії всюди, всі гури. Так, так, ну, працюють, ну, таке, коли учень хоче, ну, коли людина хоче стати учнем майстра. Ось, у нас і так далі. І тому треба просто усвідомити, оця енергія, якщо ви її відкриєте, тому що людині самій, як духу, тому що вона спочатку дух, коли вона це усвідомить, далі вона душа, ця сутність, і далі вона, так би мовити, втілення оце. Коли людина усвідомить спочатку, що вона дух, тоді в неї нема меж на сприйняття, на усвідомлення, на дію якусь певну, на, ну, тобто, енергопотенціал. На енергопотенціал. У неї стільки енергії, що вона може
От вона сидить і вона як ефірне тіло. Тут ще також кожна духовний рівень визначається її ефірним тілом. От вона сидить, вона, ну, знає, що все гаразд. Ось. В будь-якій ситуації вона виходить суха з води. Ну, тобто, так, ну, тому що вона світ. Це ми не раз з Анатолієм і з Вік, з тебе ще Вікторією потрапляли в різні ситуації. Анатолій викручується з будь-якої ситуації. Машину. О, це цікаво. Тобто, ну, якось знає, що робити в даній ситуації. Вона завжди знаходить вихід з будь-якої ситуації, якщо ситуація склалася. Склалася для того, щоб тіло привчати до моментів, в яких тіло повинно усвідомити, навіть на рівні щільному, усвідомлення повинно прийти, що тіло може все. І тоді це тіло звикає до того, що воно живе спочатку довше, а потім скільки душа замазає. Зрозуміло, як Сковорода наш зробив колись, коли йому вже тут трохи набридло ходить. Та бо він був сам, він не було йому з ким поговорити. Не було з ким поговорити. Це ж самий прикол такий. От я знаю, коли стоїш на шлях якогось духовного розвитку і починаєш щось усвідомлювати, тобі нема з ким поговорити. А це сама основна проблема – знайти того, хто би був на такому приблизно рівні, щоб обговорити те, що ти там усвідомив, які там відкривання тобі зайшли ще. Комусь розказуєш простій людині, вони кажуть, як ото в тому… Не говори нікому, а то стадо засміє, да? Ну, як корови, коли там такий малюнок був, що корови пасуться, а одна корова дивиться там на людей, і до неї підходить друга, інша корова і каже, куди ти дивишся? А та каже, да дивлюся на цих людей, і здається мені, що вони відгодовують нас для того, щоб пити наше молоко, а потім взагалі вб'ють нас і з'їдять. А ця каже, ти їж траву і нікому про це не кажи, а то стадо засміє. От, в принципі, так десь в такій позиції знаходишся і ти, один серед такого стада, і нема з ким поговорити. Так завжди. Так завжди. І тому цінуйте тих людей, які говорять з вами однією мовою, і де ви можете знайти якусь там, скажімо, і душевну, і духовну розраду в цьому шляху духовного розвитку. Але зразу, згодом ми до цього всі, я думаю, прийдемо. І ще хотілося б наголосити, що в одній з минулих передач ми згадували, я там приводив приклад Анатолія Кашпировського, який втілив там одну жінку, просто назвавши в своїй грубій формі її коровою жирною, да? Бо вона була дуже товста, а потім вона на зло йому скинула ці, якби, свої зайві кілограми. І питання в тому, дивіться, от я ще раз хочу на цьому прикладі акцентувати увагу, то що він, Анатолій Кашпировський, закінчив медичний інститут. 30 там, чи 25 років працював в психіатрії, був завідувачем клініки, був кілька років головним лікарем збірної СССР по важкій атлетиці, так? Тобто штангісти і все таке. І при цьому всьому він, ну, якби був, ну, мабуть, вже розумною людиною. Туди ж таких не брали, то що спортсмени, вони або показують результат, або не показують. Це не то, що ти неправильно там випив таблетки, тобі не допомогло. Якщо спортсмен, ну, не вилікувати нормально, нормально не харчувати його, нормально не тренувати, то він не покаже ніякого результату. І не можна буде потім сказати, що в цьому винуватий сам спортсмен, в цьому буде винуватий головний лікар. І от дивіться, що хотів би акцентувати. Ми тоді не розглянули це запитання. Коли він обізвав її цією коровою, він що, був хамом? Чи він хотів її, бажав її зла якось? Навпаки, він таким чином стимулював її до того, щоб вона зробила над собою надзусилля, покинула шкідливу звичку і стала нормальною людиною, здоровою. Розумієте, так? І от того, коли вам тут якісь слова болять, то ви шукаєте не в мені причину, не в Марії, і не в Анатолії Лічі Кондратєві, що він такі речі каже. А це у вас проблема, яку треба вирішити, розумієте? Я вже говорив, на правду не можна ображатися з двох причин. По-перше, що правда, якби вона, тільки вона може вивести з якоїсь там, з якихось манівців на прямий шлях. А якщо це я, наприклад, чи Марія збрехали, то на це не можна вважати, на що, того, що, ну, це недостойне вашої уваги як духовної людини, розумієте? А якщо ви ображаєтесь, то ви і в тому або в тому випадку попадаєте, що це ваші проблеми, розумієте? В першому випадку ви закриваєтесь від життя, а в іншому випадку, якщо ви не знаєте життя, то вчіться розрізняти правду і брехню. І ще там є такий хороший такий коментар людини, котра навіть не називає свого імені, ховається за аватаром. Ну, це вже його проблеми. Але там є
значить, такий коментар, що Анатолій нагадує людину, котра б'ється стіклом, головою в щось там. От, дуже хороше порівняння. Дійсно, так, він хоче пробити ту стіну між людьми, і які, щоб донести. Це нагадує, це дійсно хороший образ, це не якийсь образливий там, чи якийсь там... Да, які люди, в те скло, яке люди навколо себе побудували. От, і не дають побачити це, собі так, оцю він, правду. Так, він кричить, просто душа кричить, щоб почуйте, почуйте вібрацію, почуйте енергію свою всередини себе. Він таким чином пробиває цю стіну, це нормально. Тому що кожного... хто пізнав свої методи. І тому тут, значить, і були різні термінології. В той час були отакі термінології, така термінологія, в часи Христа, в часи Будди. Значить, потім, значить, Ошо, він ще, коли він ніс ту інформацію від високих сутностей, то тоді ще не було колайдера. Ви розумієте, що таке фізика і світ, воно дуже, ну, тому що світ фізичний, так? Наш, той, що оточує людина, бачить, так? І тут вже можна на якихось деталях, на фізичних, на фізичному плані, от в нас є вже інша термінологія. І тому доводиться звертатися до, саме до цієї термінології, щоб зрозуміти, що таке людина. У нас спочатку йде енергія, але енергія звідки йде? Оце от коли Кривоніс запитував, от спочатку було слово. Я кажу, слово було, тут перша передача. Слово – це вже результат, це вже звук, котрий будує матерію. А звідки той звук, а звідки цей звук звучить? Про це слід відчути в собі. Звідки ви танцюєте, звідки ви говорите, звідки ви співаєте, звідки ви... ну, так би мовити, що ви співаєте із тої точки, яку ви вичитали в книзі колись там, що вона керує вами, чи там то, що сказав у церкві, від того ви співаєте. Так ви ж народилися і живете, правильно? Ви живете не через батьківські слова, а ви живете тому, що це ви. І ніхто інший. І ви являєтесь собою, і ніким іншим. І у вас сидить той дух, який вічний. Який не вмирущий, і не було такого моменту, як у всіх всесвіт взагалі в існуванні існувань, в якому би вас не було. Тому що ви ізначально, ви спочатку є Бог, ну, абсолют. Розумієте? І от від цього треба відштовхуватися. Коли ви від цього підете, від цього поняття, не ви як его. Бо чим більше его, тим світло нема куди не беріть тяжбу на его, тому що чим більше его, тим більше воно закриває оцей екран, з якого світить світло. А це світло є у кожному, і від цього, це світло – це є життя, розумієте? І ви і є цим життям, і ви починаєте з себе, і розумієте, що ви і є, і що, за що б ви не схопились, за яке знання, за який егрегор, це не є ви. А якщо це не є ви, то ви утотожнюєте себе з цим егрегором, з цим. Це вже не є ви, це вже не є ваше життя. Ну, зрозуміло, з цього приводу є такий гарний анекдот, я вже його розказував раз, коли там один приходить до лікаря, психіатра, і каже, ну, ти питає, на що скаржитесь? Ти каже, я себе почуваю свиня. Я така свиня, я все, я свиня. Ти каже, ну що ви себе так обзиваєте, там все. Та не обзивай, доктор. Мені хочеться там в багнюці коперсатися, там їсти прямо з відра, обличчя туди засунувши, там все. Ну я така свиня, все. Це так дивиться, да. Ти каже, лікарю, так ви мене вилікуєте чи ні? А ти каже, а навіщо вас лікувати? Ми краще вас погодуємо до Пасхи. Розумієте? Тобто, якщо ви хочете себе почувати свинею, ви будете свинею. Хочете себе почувати звичайною людиною, будете звичайною людиною. Хочете бути Богом, будете Богом. Тут все дається, якби, ким ви хочете, тим ви будете. Тому давайте ставайте на якийсь інший щабель свого розвитку і не слухайте діда Паната, бо дід Панас розказує казочки для дітей, для дітлахів, яким ви себе вважаєте. Розумієте? От чому прикол. Можете, ні, ну хочете добути, ну, як це називається, як воно там називається, це коли людина весь час себе відчуває дитиною, ну, не розвивається
мозком. Ну, може, так комусь треба пожити там років багато, хто знає. Але взагалі-то, якщо хтось збирається на вихід з колеса самсари, то вихід тільки один. Усвідомити себе. Тільки один. Тільки один. Тобто, поки ви хочете ще покрутатися на цій каруселі, то, будь ласка, крутіться, якби там. Але не ставте це, якби, як якесь досягнення, що ви там крутитесь на каруселі там. Да? Будь-яка карусель, будь-які чужі слова, це є не ваші слова. Це сказання від вашого серця. І вони, ну, це в них можна вникнути для себе, пізнати, можна читати, тому що це не, ну, необхідно зараз. Пізнавати інформацію, читати, слід розрізняти, звідки вона йде. Але і тому розвивати бачення. І тому виходити аж на пряме бачення. Це робота. Це так, як ви от налаштовуєте бінокль, а то так всередину себе ви налаштовуєте той бінокль. І оцей бінокль, це вже тоді, коли налаштований він це всередину, тоді людина не сприймає очима, а душею, своєю сутністю. Та, що прийшла на цей світ для того, щоб, ну, щоб робити, ну, має своє завдання. І вона тоді вже йде як сутність, а не як людина. Тож ми як душа. Тож розвивайтеся. Я думаю, що на цьому будемо завершувати, мабуть, цю передачу. Марія, ти там якийсь вірш нам не підготувала на сьогодні? Вони в мене тут відразу, можна легко прочитати. Вони просили дитячі, правда, вірші, але я їх не підготувала, забула. Посмішка серця. Всередини тебе сміхається Бог. Незримо горить його світло. Всередини сяйво в зіницях обох висвітлює свіжу палітру в набутий пейзаж. Тихо котиться сон крізь розум розділених вражень. А простір гукає із різних вікон твій простір з не твоїм пейзажем. А де новизна твого свіжого я, що стукотом серця різниця? Де ракурс пізнання живого творця, що світлом із зору іскриться? Де біла трава, фіолетовий дуб? Де сальсу викручують тіні? Блаженні володарі газових труб? Де постять міністри несмілі? Поглянь світлом істини серце свого. Помилуй забріханий простір. І світ розпахнеться промінням його, бо в світ ти з'явився не гостем. Ти тут повноправний господар тепла, що з тебе твій дух проявляє. Живи, щоб любов з твого серця текла, тоді лиш твій світ стане раєм. Хай бачення чистим гірським джерелом у сну каламуть протікає, дзвенить феєричним кристальним дзвінком, вібруючи вдаль протікає. Хай ніжить те бачення кожен рядок, милується вітром, туманом, хай звук, що видзенькує диво дзвінок, приводить до світлого стану уми всіх людей, видозмінює твердь сприйняття мілкої системи. Промінням хай в'ється життя кругове. З розкритого в радості серця. От, ну, щось таке. Я тобі скажу так, що взагалі мені це завжди вражає, як в тебе ці слова плетені одне в друге якось. От воно так переплетене все йде, що дуже мені сподобалось. Дякую тобі. Я думаю, що нашим глядачам також. Дякую тобі. Да, що, мабуть, також сподобалось. А глядачам тоді нагадую, що ставте вподобайку, або, як зараз кажуть, дисхвайлик чи зневажайку, як оцей наш товариш, який любить діда Панаса. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. І щасти нам усім. Всього найкращого. Обіймаємо всіх. Шлем любов.